борщ і брокули з жемняками. Всім привіт, добрий вечір, вже ніч, точніше. Значить, прийшла я, їздила до стоматолога. По-перше, віддала документи на підтвердження до нотаріуса, завтра заберу, віддала аж 170 злотих. Бо там було 22 документа. Ну, там якась листа. Один лист 7 злотих. Потім поїхала до стоматолога і купила попутне яйця. Мужик продавав в Оломіні. Домашні, сказав. Хочу їх пити сирйом. Потім полікувала зуба. Ну, як полікувала? Мені будуть міняти передні коронки, бо вони відпадають. Бо там такий штирьок маленький зроблений, і воно постійно відпадає, бо вже якби 16-го року минуло 7 років, то і так. А лікар казав, що 5 років якби термін дії тих коронок. У мене і так добре вони тримались. Буду повністю міняти, вони почистять ці передні коріння і зроблять нові коронки. Так що починаємо робити все. Так, що купила? Цибулі трошки. Багато не беру, бо нема для чого багато брати. Якби. Потім я дуже люблю цей базилік. Почала його їсти. Прям я швидко з'їдаю оце салата. Така мені подобається з такими листочками, вона смачна. Помідори рожеві, теж смачні. Зупа грибова, ну, яйця, ясно. Це типа желе, ну, той холодець з куриці і з свинини. Потім сільодка, оселедець, аля Матіас. Аля я Матіас. Потім сосиски вже по дорогі жерла, їх витягувала. Так їсти хотілося. Бо все пахне навкруги всякими піцами. Потім кожноцінні ці вкладки. Потім купила отакий, не витримала. Купила такий обруч. Він дуже класно мені на моїх волосах, волосся. А це така рожева фарба. Покрашу сьогодні. І буде дуже прикольно. Ну і два розтвори для контактної лінзи. Купляю такі маленькі. Він там якби на місяць, на два. На місяць хіба. Я навіть не пам'ятаю наскільки. Ну і купляю з запасом завжди. Щоб не переживати. Щоб було завжди. Ну і ось так от. Це яйця по 13 злотих за десяток домашні. І оце, що я купила, не пам'ятаю, 10-20. Ну десь оце з Росмана 60 злотих. І це теж 60, коротше. Ну так, потратила около 200 злотих. Ну все рівно, що ж їсти потрібно. Так що це такі мене закупи. Зараз помию яйця і вип'ю сирим. Одне. А ось і я. Дуже гарно мені з цією опаскою. Обруч. І ще пофарбую волосся в той колір. Буде дуже гарно. Зуби теж поставлю. Будуть ще краще. Новенькі. Можна ще так носити. Одинадцять злотих і море задоволення.
в Росмані такі опаски різні. Там з бантиками червоні, чорні, як перлини ще єсть.